Квіточка засихає на кінці. Чим схоже і те, що я вам тільки що показувала про гранат. Також пам'ятаю, що всі ці мочалки, ми все це купували саме там, де тепло. Там вони дуже чудові, великі ростуть. Ось такими гронами квіточки, потім вони розквітають. І чим схожі на квітки кабачка, гарбуза, такі жовті, немає зараз жодної квіточки, щоб я вам показала. Але ну, є те, що відцвіло, і тут уже воно зав'язалося, але зав'язалося знову ж таки все пізно. Одна у нас є, один плод є. І є квіточка, яку я вам зараз і покажу. Ось оця грона, пішла стрілка. Стрілка пішла. Так, викинула вона її. Далі. Цілими гронами. Одна квіточка є. Ця квіточка. Роздивимося зараз цю квіточку. Бачите, вона, звичайно, лінчик. Лінчик. Так, так, все для вас. Мені дуже... дуже подобається показувати вам красу. І нехай буде все добре, нехай буде краса скрізь, скрізь поряд. Наскільки все-таки йде якась затримка. Я так давно вже показувала троянди, але я зрозуміла, що ви саме кажете дякую про троянди. Троянди дуже красиві. І ось, подивіться. Так. Далі квіточка, далі, друзі, ось така вона довгенька, самі тичинки, бачите, довгі, і потім далі вже стає сам плод довгим-довгим, зараз ми до нього і йдемо. І ось наший плод, коли вже квіточка відцвіла, і далі вже ось такий він плод пішов. Квіточка вже засихає. Росте, росте, росте. І виростає. І зараз ми його розріжемо. І подивимося, який він у нас. Зразу поки пройшла, хочу вам показати нашу гірду. Я її постелила. Стресують. Вони відходять. Так, друзі. Зараз ми розріжемо цю люху. І подивимося, яка вона всередині. Це для тих, хто не бачив. Тому залишайтеся зі мною. Хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок. Я пішла за підставкою. І залишаю вас ненадовго. Піду принесу підставку. Або йдемо разом. Я зразу вам і розкажу все, що по дорозі в мене зустрічається. Лавровий листок. Лавровий листок, чоловік мене любить екзотику, і тому він посадив його. І ось бачите вже який. Я коли варю суп, борщ, ну що-небудь коли готую, то я його смикаю прямо із самого кущика. Мені дуже подобається його жувати, але всі знаємо, що також, як я завжди кажу, друзі, все, що занадто те не здраво. Чому листочок кидають лише листочок, листочку? Тому що все, що занадто, те не здраво. Одним словом. Ну, він
має